Сказати, що з кінцевому замовнику, який реально з тим працює, да, тут, напевно, така фраза підійде найкраще – «Зделайте хорошо». Так, «Зделайте хорошо», але якщо б я була якимось, ну, припустимо, я працюю на касі в супермаркеті, так? «Зделайте хорошо» – це закрити мою цілу одну роботу. Кожна людина «Зделайте хорошо» – це різне. І ми працюємо на замовників. Так. Наші замовники – це є люди, які замовляють нас проекти, сервіси, продукти, які нам платять за це гроші. Але не факт, що вони – це є кінцеві користувачі того продукту. Ми стикнулися з такою проблемою, що от в нас було дуже багато прослоєк замовників, стейкхолдерів. Таке слово – це таке… Всі люди, які мають будь-яке відношення до того, до успіху проекту, продукту, або які зацікавлені в тому, щоб він не стався. Тобто це і з той сторони, і з той сторони. От ми маємо, що я не підготувала слайд, тому я так. Так, ми маємо репрезентацію, яка була тут, де знаходиться прем'єр. Тут знаходимося далі.
тут ми ще маємо нашу топів, начальство, тут ми маємо сейлс, тут ми маємо ще начальство компанії замовника, там тоже позвонили. І тут ми ще маємо різні рівні. Тут цілі клієнти, в них є теж якесь начальство, в них є там майкроменеджери. І оці впливи десь тут виробимо продукти. Вони якісь такі перекладені через цю людину, десь тут перекладається. То, що ми робимо тут, зазвичай, взагалі не зрозуміли, ну не зазвичай, звісно, але дуже часто ми зрозуміли, яких людей там ці цифри користуватися. Ми, айтішники, дуже скептичні до людей, які не відносяться до айті-галузі. Вони всі до нас тупі юзери. Тобто те, що для нас очевидно і дуже просто робиться, для них це, ну вони з будь-яких причин або не хочуть то розуміти, або не вміють то зробити, або, в принципі, їм то не потрібно. І ми на них злимося і думаємо, блін, тупі юзери, тут все так зрозуміло, настільки інтуїтивно. Тут все, ну, все понятно, що не так? А не так, може, ми розслухаємо їх поставити ціни, це таке питання. Ну, все, що зробити, ми і робимо. Якщо б це в реальному світі, отак от, ми от працюємо над якимось проектом, то нам мало б бути фіолетово, тому що наш замовник має дбати про те, що ми робимо десь там, що ми робимо для його користувачів. Але в нас склалася така штука, що той замовник, він, в принципі, в нього поняття аутсорсу IT було таке, що ми дбаємо про продукт повністю, тому що він IT-шний, ну, типу, це прога, яку ми будемо запускати і маємо про неї дбати. Тобто аутсорс IT в нього означає, що ми за ту програму повністю відповідаємо. Тут від старту розробки до саппорту і до відповідей на питання реальних користувачів. А розробка всяких там боків, юзабіліті, то також слова? Так. Ну, навіть маркетингові дослідження, щоб було корисніше для користувачів. Зараз я розкажу, чому це не добре. Бо... Ну, питання. А чим займається замовник сам? А замовник хоче для інвестицій для цього продукту. І, в принципі, керує якимось селзом. Добре, а ще тоді таке питання, а власником продукту хто стає? Замовник. Нема. Тобто ви стаєте власником продукту. Ну хто такий власник продукту? Той, хто платить гроші. Той, хто платить гроші. Той, хто платить на кому кінці копірайтерс. А в процесі розробки хто власник? В процесі розробки хто власник? Ну, продукт овер. Хто ж на стороні представляє девелоперів з клієнтом таку? Поки ви не передали, так? Ні. Ну тут, окей. Продукт образ, типа, той, хто диктує правила, як буде виглядати продукт в кінці. Ну от, тут є купу стейкхолдерів. Можна українську? Зацікавлених осіб. Так. Є наш product owner. Це просто якби фільтр, який потім нам є ЦУ. Просто вже готові для розробки вимог. Те, що хочуть стейкхолдери. Він деяких стейкхолдерів фільтрує, взагалі не бере до уваги. До тих, кого треба, і прислухається, бере все, що це. Він слідкує за конкурентами, як би це було краще, як би це було гірше. І потім вже по команді розробників він каже, що робити. У нас такої людини не було. І ми пішли на такий ризик розробляти той продукт самостійно. Зараз я розкажу, що в нас вийшло. Історія. От за що я люблю IT-галузь? За те, що ми вчора, ті технології, які використовувалися вчора, сьогодні ти вже взагалі мудак, і
ти, як можна таким користуватися? Типу застаріла технологія, вона динамічна, вона крута. І те, що ми отримали на початку, ну, знаєте, проект в ідеалі, от приходять список вимог, ми там були плани їх реалізації, в кінці здаємо, він йде в продаж. Ну, в світі аутсорсу ми якби часто отримуємо проекти, які хтось починав до нас, не осілів, або осілів, і осілів якось так, ну і ми це продовжуємо. От у нас вийшла якась така ситуація. Ми отримали сорти в такому приблизному стані. Я не можу судити тих девелоперів за те, що вони не вели source-контролу. Може, в них не стояла така задача. В них була поставлена задача от, там, зробити якийсь там разовий продукт, який би там, ну, не знаю, що так. А що ми зразу ж подумали? Нашу задивіли тут писати. В мене ще особисто в мене є така штука, що я дуже скептична на рахунок користувачів, так що вони типа нічого не шарять, нічого не вміють. І не бачачи своїх помилок, ми готові обговорювати інших людей, інших розробників, які вони погані, як вони це все погано роблять. Окей. То з того самого початку ми отримали цей от код. Оце були, типа, в більшості випадків просто різні один і той самий код продукту. Хоча в ньому там в одному було плюс одна кнопка, в другому було без тої кнопки, в третьому було там якась просто назва інша. І ми навіть не знали, що є кором, ну, що нам запустити. Так, там, де знаки окликів, там ми знайшли найбільше працювали. Коротше, почалися кіпіш. Тоді ці оці там людей, всі хочуть вплинути, що це якось злетіло. Почалося там, це має бути там дуже крута ця технологія, там має все працювати дуже круто, і ми маємо мати великі з цього гроші. Ми тут не шарили, що має відбуватися там. Коротше, почалося оця така тіпа, що думаємо. Почалася така тема. Нас просили показати продукт. Ті, хто в нас все замовляв, значить сілзи. Сілзи не казали нам, хто замовник цього. Замовники не казали, хто клієнти цього. Ми пробували це все збілдити. На нас здалося на час, чому це довго це робить. Ну що не понятно, не прибігли серце. В результаті нам таки вдалося щось збілдити. Після того, як нам вдалося, в нас прийшло перше замовлення від клієнтів. Коротше, то я буду пам'ятати цю фічу завжди, і це такий ще приклад фічі, яка приходить від якогось такого продукту. Уявіть собі, що ти став показовою демо цього продукту, ти став на сторонніх клієнтах потенційним. І от від цього демо тут показують такі чуваки з цього компанії, яка в нас був допомагає. А ми десь тут аутсорсі мали на той продукт. Вони замовляють. Що з цим чувак сказав, а може ти взагалі така штука? Ну, щоб ви були трохи орієнтувалися, у нас типу камера. Камера достатньо тут. А можна його отак ставити чи тільки отак? Тільки отак. Цікаво, можна так. І все, і до нас моментально сюди заходить change request. Зробіть, щоб камеру можна було ставити так. Ми це бігом робимо, все. Нікому ж це не треба було. Треба було просто писати так, камеру можна юзати тільки отак. Нашу комусь її обертати так. Викликаємо просто не було. Хитрий пам'ять. Але нам здавалося, що це дійсно було дуже крута бізнес-область.
пропонували, ну, цей продукт, це SDK, який дозволяє додати всі, будь-яку систему опіку людей і шукати людей не по їхніх демографічних даних, а по гірці, по радішній баланс їхнього ока. Нам це здавалося дуже класно, чітні curiosity. Ми тільки були захоплені, ми там записували себе в базу, які були круті. Ну, насправді, ми не знали, що воно там має робити. Окей. Пройшло 2 місяці. Спокійно там, нам приходить реально, що десь щось трапилося. І виявилося, то по ходу, уявіть собі, якщо якась компанія кидає продукт, який вже є в продакшені, нікому про це не каже. Ну і люди там на ходу шукають заміну тій команді. Ми тою заміною стали, і ми не знали навіть, що існують замовники, які цим користуються. Оце. Ну, і виявилося, там бували реальні клієнти, які з тої папки мали типу, свій окремий код. В майбутньому ми ці папки переробили не набагато краще, але не краще. Ми довго думали, як це зробити, щоб захватити стільки багато клієнтів, тому що вони використовували продукт зовсім по-різному. Ну і ми зробили так, що у нас є один CloudBase, але деякі зміни відносяться до певних клієнтів. І вже потім інсталери от для того софта, вони білдяться просто використовуючи ті там частково замінені файли для певних клієнтів. От. Так ми і почали додавати до нашого product development support. Support спочатку йшов дуже тяжко. Тому що складно орієнтуватися в системі, яку робили до нас, яка не документована. Ну і потім ми, в принципі, не знаємо, як вона використовується. Ми не знаємо бізнес-кейс. Ми знаємо, що там можемо спізнавати людей. І нам здавалося те рішення, яке робили попередні замовники, що воно якесь трохи дурне, не зрозуміли, чому вони так вийшли, чи вони вже взагалі подуріли. Але з часом проходив такий. Ну, ми типу, дізналися більше інформації від замовників, ми дізналися більше інформації від попередніх розробників. І ми зрозуміли, що це було на той момент найкраще рішення. Окей, ну це така передісторія, і вона, в принципі, тривала. Ми запустили з білдом, зробили наш source control, зробили continuous integration і вже почали набирати облоків, щоб воно якось працювало, щоб ми розбиралися повністю в самому ході. Ми могли саппортити тих існуючих клієнтів. Хоча ті версії, які стояли в них, дуже відрізнялися від наших. І дуже складно підтримувати замовників, у яких стоїть стара версія, стара-стара. У нас потім виникла поговорка стара-стара. Один нас вже зовсім інший код. Окей. Коли ми додали цей поворот камери і там перебілдили цей, то у нас був один представник клієнтів, з яким ми працювали, в принципі, і ми попросили його подивитися, от як ми переробили. Ми зробили, типа, ми збілдили це все, ми зробили новий дизайн, ми зробили з цього ляльку на наш погляд. Ми ходили, тішилися, прийшов час. Дивіться, як класно це все працює, а яка демо? Ну тому що це SDK, і в принципі вони продавали це як SDK, але нам треба було щось викликати, таким це щоб показувати. Ми зробили такі кльове демо, ми на офісі всім показували, дивіться, які ми круті. Приходить від них грізний лист, ми коли скануємо око, то нема щелочка за твором. І все, ми поламали. Ми не врахували таку деталь, яка дуже важлива для людей, які цим користуються. Ми шаблон, це розрив шаблону. Ну як потім знати, чи зайнялося, чи ні. Ну і в той момент я думала, як ви тут кого придертися? Але зараз я розумію, це їхнє право. Вони, ну, це для них важливо.
Потім, коли ми це намагалися робити, мені пощастило, довелося поїхати на сайт до одних клієнтів. Вони чітко нас не приймали. Ну, це як ви маєте одного стоматолога, наприклад, а вам потім кажуть, то стоматолог, вибачте, ви славніший. І він все буде робити так. Але ж ні, ну, він знав всі мої зуби, я не знаю. Твої зуби не знав, так. І вони не хотіли з нами працювати. Ну, прямо прямим текстом вони казали, ну, ми мали класний спорт, до нас приїжджали на місце, нам допомагали. Типу, у нас працювала прога. Ми тут поставили її другий раз, а вона не працює. Типу, нема з нас що очка затворила. Ну, це за півня. І ми довго притиралися до них, щоб вони зрозуміли, що дійсно ми хочемо покращити те, чим вони користуються, і ми готові їх слухати. Так було сорс показати. Їм не треба, бо вони рядові користувачі нашого сорсу. Просто показати, як він називається. Я думаю, може б і не зрозуміло не. Показати, що таке сорс їм. Речі наші. Наш рівень амбіцій впав, і ми зрозуміли, що без того, що ми робимо їм добре, ми ніяк і вчимо свою довіру їм не покажемо. Так що... Ми працювали довго, і було складно. Наше начальство нам казало, це ж крутий проект, ми можемо... Тут давайте його переведемо на Java технологію, щоб воно було кросплатформене. Нам треба це все якось зробити круто, тому що просто це в клауді, треба на свій девайс, там тонкі клієнти, всяке таке. Ну, ми типу, а коли появився нарешті нормальний продакт Owner, ну, на той момент на стороні компанії замовника, то ми нарешті вчули реальний план. Що ми спочатку саппортимо існуючих клієнтів, тобто робимо так, щоб вони могли працювати без проблем. Потім ми стараємося знаходити нових клієнтів, тому що їм треба продавати продукт. Ну і в бекграунді ми розвиваємо, робимо розвиток. Але ви розумієте, що без розвитку продукту ми не могли задовільнити тих всіх існуючих проєктів. Але, ладно, ми типа, погодились, тому що це цілком реально класний план. Ми почали робити якісь більш впевнені релізи. І з того моменту, коли у нас був реліз щотижня, і це от безперервне реліз, і розуміти, що замовники – це є великі компанії, де це все тягнеться повільно, тому що у нас ну, у нас є адміни, типу в офісі кожного є адмін, де встав новий софт, це нормально, а в них адміни аутсорси це зазвичай. І там рядова людина не поставить новий софт. В принципі, їм цього й не треба. Нарешті ми почали нібито правильно рухатися. Правильно. Так, але чому став продакт девелопер не для вас? Було багато запросів на заботи сьогодні клієнтів, на нових клієнтів, нові ліди, нові це. І ми тут забарахтались, заплутались. Кожен тиждень, кожен місяць реліз, новий реліз, купу всіляких версій. Знову почалося натикати вантаж. Баги полізли. Почалося, ну, не жаль сили. Ми зробили такий крок. Ми сказали замовнику, ми більше не можемо. Давай зробимо спочатку щось таке, щоб точно працювати, щоб вірити в те, що ми будемо працювати. А потім ми вже будемо діяти по такому плану. Нам пішло півроку, щоб зробити, довести головну систему і зробити саппорт Лузу. Саппорт Лузу – це окрема тема. Це, по-моєму, найбільша частина роботи, яку
яку ми вирішили зробити самі, тому що ми думали, що це дуже потрібно. От уявляєте, що користувачі – це клерки. Вони працюють на пунктах реєстрації людей. Вони них нацикано це от клікати. Не клікати навіть, а на клавіатурі. Вони все, вони типу такий от процес налаштований, і туди додаєш нову клавіатуру, все збивається повністю. І тут ми такі приходимо і кажемо, наша проба може вам таку швидше розпізнавати людей. Не те, що вони типу, не дуже хотіли, плюс софт ще не дуже стабільний, коротше, все валилося, все знаєш. І отак. Потім ми зробили цю нагантуру для саппорту. Збору інформації про те, що відбувалося з системою. Ми намагалися забезпечити користувачів від поганих даних в базі, від поганого монопідлогу. І що в нас в результаті вийшло? Це я теж вже зрозуміла, аж коли я поїхала вдруге, побачила, як користувачі використовують систему. Що ми звикли, ми програмісти, айтішники, ми звикли отримувати якомога більше інформації про виконану операцію. Операція почалася, операція закінчилася, операція в процесі, такі-то дані вичитались, такі-то дані записалися, і нам це важливо знати. Ми хочемо це все слідкувати, а їм цього не треба, їм потрібно просто натискати клавіші. І оце от, те, що ми додавали постійно конфірмейшени Operation Edit, Operation Completed, то їх це не бувало. Їм треба було йти або, де воно, знову десь там, ця кнопка їм заважає, вони нажимали оце. А я навіть про то не могла би подумати, що їм отак ось складно. Ми там звикли, ми собі так клікаємо. Оцих багато меседжів призводило до того, що замовники, що клієнти не були фрустрейти. Ну, забрали їх то і розробили нову систему, яка буде допомагати нам робити саппорт краще. І в нас, типу, ми всюди все можна конфігурувати. Це дуже таке часто проблема. Ми вміємо конфігурувати, тут це можна так настроїти, тут це так можна настроїти. Капець, можна настроїти. А ви настроїли так, щоб нам це було зручно просто. Добре, що у вас це все можна настроювати, але ми зазвичай віддаємо порожній конфігурейшн. Ну, для певних клієнтів їм треба настроїти саме так, як вони цього хочуть. А ми беріть собі, наклікайте. О, чому ніхто не використовує нашу тунзу? Навіть самі ми не використовували. Ми писали. Уявіть собі, кожна прога пожило. Ми знову можна дізнатися багато, дуже багато. Пише нас там текстовий файл, хай пише. І в нас була проблема комунікації із адмінами, із системними людьми, які там працювали на стороні замовника. Коли виходить якась проблема, ми не могли дізнатися, чому вона. Ну і просити людей, які не дуже тямлять в блогах, лізти їх десь туди і шукати, то ми додали тунзу, яка парсить цілого класно, і будує, збирає такі от штуки, такі будує репорти, потім там стабільності, нестабільності системи. Ну і ми так тішилися цим прогою, ну просто капець. Ну, бо вона реально мала би на меті полегшити нам життя. Вона навіть автоматично мала відсилати блоги, і ми мали отримувати там проблеми ці імейли про помилки. В результаті на протязі одного року я завжди просила замовників цих адмінів залізти в ту папку і прислати нам текстежки і логи. Я не знаю. Це от просто наше таке було уявлення, тому що ми думали, що на їхній стороні так їм буде зручніше. А вони коли заходили туди, то вони все рівно, типу, ну що там шукати. Нам вони щось не то відфільтрують, щось не то нам пришлють. Ми їм не повіримо, що там тільки ця проблема була. Та й краще нам пошлють всі логи, тоді вони розбираються.
І це було помилкою великою, отак от відвідати. Потім замовник нас питає, а на що вам ця туза? Ми такі, ну, типу, буде нам допомагати. І він такий, ну, на цьому цепочка закінчилася. Тих людей, які там вистовують, реально ніхто не спитав. От, ніхто не питає. Ми от слухаємо про проблеми, ми намагаємося їх локально вирішити, а юзери як юзали. Клавіатури, ну, на цей, так вони продовжують її юзати. І вони відмовляються від... Вони кажуть своєму начальству, нам складно, нам тяжко, начальство найбільш, до речі, так, проти нововведення таких є мікроменеджери тих людей, які там працюють на місцях. Їм здається, що це сповільнює роботу, що це дуже погано. І як тільки їм хтось із тих працівників каже, що блін, мені так це тяжко, вони одразу, все, ми не можемо це простоти, тому що це нам сповільнює роботу. І ми не зробили кроку до того, щоб їм це. Щоб їм допомогти і якось поправити. Так само і з документацією. Ми, як для глобального продукту, має бути вся документація, повністю ми її розробляли під час розробки нових фіч, і вона була повністю оснащена. Тобто якісь питання можна було зайти і подивитися, як розстатися кровою. Ну, її, в принципі, може і читають люди, але наші реальні юзери їх її не читали. І потім прийшло до висновку, що тільки можливість їх навчання онсайт, тобто приходиш, показуєш, як це робити. І оця от клавіатурою послідовність, тільки таким чином можна їм роз'яснити і показати, як вони це мають використовувати. Тобто, не у всьому випадку завжди людям потрібні тренери. Тільки ми, айтішники, вміємо гуглити. Так що, можу сказати, що я себе спробувала в цій ролі продукт овнера разом із позицією project менеджера. І можу сказати, що я запевнена. Тобто для цього потрібна окрема людина, яка буде старатися робити реально продукт для людей, а не продукт для розробників, які роблять все. Я вам дякую за увагу. Я хотів би навіть не питання, а такий невеличкий виступ. Правильно, з такими юзерами працюю вже N років, стикаюсь вдоль поперек. Ну, яка ситуація в мене, скажімо, те, з чим я стикався? Ну, по-перше, в нас в Україні це повсюди. Тобто це, якщо більшість компаній працює зараз на аутсорс, на закордон виконують якийсь певний кусочок. Реально, у нас, якщо впроваджувати продукт, тобто в нас майже завжди не буде продуктовного. Тобто до цього треба бути готовим і треба працювати напряму, збирати інформацію спочатку в тих, хто якраз працює з цим продуктом. Збирати, навіть якщо дається певний таск, все одно його треба перепровірити, бо досить часто цей таск не так. От. Ну і наступне, це не знаю чому, у нас є якийсь спротив якраз от з того рівня, який казали, тобто цих от мікроменеджерів або навіть від самих юзерів, тобто вони не хочуть це використовувати. І досить часто буває таке, що цей спротив просто навіть буває сам проект на корню. Тобто навіть якщо якась є софта, яка там мала би полегшувати роботу. Юзери її не хочуть використовувати або використовують неправильно, і проєкт фактично відбувається. Які свої точки зору рішення? Тобто мають бути якісь інтегратори цього продукту. Ну, супорт само собою, крім того, мають бути інтегратори. І крім того, треба
когось, хто буде збирати оцю додаткову інформацію про стан і слідкувати за станом розвитку продукту. Ну, не знаю, як в принципі відбувається за кордоном, наскільки чи там така ж сама ситуація. Хоча я думаю, точно така ж сама ситуація. От. Так що, так, от така от. Так, це навіть не людину, а пару людей. Пару людей. Ну, в залежності від того, який об'єкт. Так, який об'єкт проєкту. Чи може бути інтегратором в даному прикладі? Чи може бути інтегратором в даному прикладі, в даному проєкті? Що мається на увазі під інтегратором? Інтегратором – це та людина, яка прийде, поспілкується з цим місцевим адміном, яка іменно допоможе цей продукт там SDK-шку обновити, поставити, виявити баги і так далі. Наприклад, даного. Маркетолога якогось. Це саме продуктовий. Вертайся саме по тут, він просто розкаже, він той продукт заістав, і той розкаже. Ні, тут навіть не розкаже, а іменно допоможе так само це зробити. Може, але візьме фідбек, коли вас отримається, зареєструватися. Це інтегратор, який є продуктовий. Ти якраз теж побував цим продуктом. Замовники залишили задоволення. Нашою роботою так. А ось задачі не ваші роботи, а в прибутку. Підсумку, ми все-таки зробили IT-частину. І продажі – це їхня частина. А клієнт, хто це розуміє ці кінцеві юзери? Юзери. Їм стало легше. А їх ніхто й тепер не питав. Є чотири стадії того, як приймають новий продукт. Я, наприклад, офісом користувалася 2003-2008 до недавно. Так. Мені складно переходити на якісь нові, ну, мені складно адаптувати себе. Є той період переадаптації. І якщо мені хтось поставить око за 2007, або я себе так от заставлю, то в мене буде там якийсь дивний мусить складно складати. Але потім буде виграш великий. І якщо от нас були там реальні клієнти, які використовувалися опитом більше місяця, вони й досі його використовують. А пілоти, які там на старті двох тижнів їм не пішло, вони не будуть не використовуватися. То, в принципі, психологічна модель, що спочатку йде несприйняття, потім звикання, а потім вже зручно і важко повернутися на це. Ніж як користувачі, в принципі, не можуть пережити той період несприйняття. І частково можливо це будується саме на їхній лінії. Що важко рухатися вперед, бо я звик, наприклад, що в мене телефон вокається слайд, треба робити ось так. І я вже вимагаю, що на моєму новому телефоні, наприклад, він слайд робити також так, а він так робиться ось так. Але це ж дуже легко. Ну тобто це вже проблема на мою думку. А можна сказати, не завжди знову є краще. Це є, скажімо, спроба, але це не означає, що це краще. Так, але в більшості випадків, якщо якась ком'юніті, якась група людей все-таки це підтримує. Але ця група не обов'язково є юзерами цього продукту. Це, скажімо, теоретично було б класно. А коли починаєш юзати, ти думаєш, блін, нафіга це всього робити? У мене схожа ситуація була з Microsoft Office, в принципі, коли вийшов, і так Microsoft. Далі, період часу, я звичайно не зручно, тому що розвиваюся таки є Open Office, я Microsoft, далі, більше менше. А тепер зручніше? Так. Буквально за деякий час я вже не можу користуватися Open Office, тому що я звичайно вже вийшов. Ну, знову ж таки, порівняти офіси. Я, наприклад, з офісом працюю там ще досить давно, я знаю гарячі клавіші. Нафіга мені цього нагородили в 2007-му, я не знаю.
Я не знаю, что это за машина.